Третій тиждень Великого посту, вівторок. Слово дня. І коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердившись над тобою». Марка 5:1-20. Перевезлись вони на той бік моря в країну Герезаринську. І коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його угодити. Днями і ночами завжди перебував він на гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені, дай тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога! Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» Бо він сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка!» Ще й спитав його: «Як тебе звати?» Той же відрік: «Легіон, мені ім'я, багато бо нас!» І благав його вельми, щоб не виганяв їх із краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: «Пошли нас у тих безрогих, що ми війшли в них». І дозволив він їм. І вийшовши, нечисті духи війшли у свиней. Тож кинули стадо близько 2000 скручі у море, та й потопилось у морі. А пастухи їхні повтікали і порозповідали про те в місті та по селах. То й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса, та й бачать біснуватого. Сидить одягнений при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон, і полякались. І розповіли їм очевидці, як воно сподіялося з біснуватим. А й про безрогих, тож просили його, що вийшов з їхніх околиць. І коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердившись над тобою». Пішов він і взяв проповідувати у 10 місті те, що зробив йому Ісус. Отож, чудувалися всі. 10-місця – це спілка 10 міст. Усі за винятком, а легіон – це військовий відділ, 6000 чоловік. Тут на означення просто великого числа. Подумай, пригадай, якими ласками Господь обдарував тебе. За що ти можеш подякувати Богу просто зараз? Поділися цим з іншими людьми. Того, кого славлять небесні воїнства, і перед ким трепежуть херовими і серафими, все живе на землі. Усі створіння
Оспівуйте, благословіть і величайте на всі віки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діва, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.